Застряглі в огорожі кордону та вовчі опудала. Нова виставка сучасного мистецтва відкрилася у столиці. Автор експозиції, український художник Микола Карабінович, представив декілька робіт про політичні стереотипи і людську гідність. Ірина Розова все бачила. Вовчі опудала під неоновими вивісками і простір, наче залишений автором на власну уяву глядачам. Лунає музика, і все це називається... Вукаєбіна, то це означає, що це хорватська. І з хорватської це слово перекладається як місце, де кохаються вовки. Так, на Балканах говорять про нетрі. І саме такими, на думку автора інсталяції Миколи Карабіновича, Захід сприймає країни Південно-Східної Європи. Це дуже яскрава метафора, як західні політики сприймають страни так званого третього світу. Це дуже клішизоване сприйняття, яке потребує перегляду. Саме цьому, в якому сенсі і присвячена ця виставка. Через образи тварин автор немов стирає кордони між людяністю і тваринними інстинктами. І про кордони йдеться не лише в цій роботі. Ось іще одна інсталяція, наче прихована. На відео група людей намагається витягнути жінку, яка застрягла в огорожі, коли спробувала скоротити шлях на українсько-польському кордоні. Тут ми бачимо контур кордону Австро-Угорської та Османської-Отоманської імперії, який виконаний з неону. І поза цим ми можемо бачити відео з інтернету, на якому ми бачимо польсько-український кордон. Ми маємо дуже цікаву історичну перспективу. І ця робота закликає до осмислення кордонів. Персональна виставка Миколи Карабіновича представлена в рамках програми «Пінчук Арт-центру» для підтримки українських митців. Наша ідея полягає в тому, щоб дати свободу і простір художникам, не обмежувати їх, дозволити творити і працювати. Мистецтво завжди має бути провокативним, тому що це змушує нас думати по-різному і досліджувати світ по-різному. Окрім виставки творів Миколи Карабіновича, у Пінчук арт-центрі тривають іще дві. Згадати той день, коли – спільна експозиція українських митців і персональна виставка Микити Кадана. Ірина Розова, Євген Камінський, подробиці, телеканал «Інтер».